У селі Різдвяне Теребовлянського району буде вулиця Героїв Небесної Сотні. За таке рішення проголосували депутати сільської ради. Вони зібрали підписи жителів вулиці, забули більшість – мешканці близько 30 будинків. Наразі залишилося тільки оформити решту документів. Сесія проголосувала за те, щоб назвати вулицю. Що на черзі, які дії? Ну, тепер на черзі будемо подавати інформаційний цей, реєстраційний цей, будемо консультувати, що для того потрібно, щоб то узаконити. Узаконювати де треба? В Тернополі? Ну, то треба буде в Тернополі інформаційний центр, треба тут в Тербодо реєстраційний центр, треба в районній раді буде. То і... Приблизно скільки воно часу може зайняти? Ще за скільки, не знаю, чи тиждень, чи 20, там, як ми то, щоб то узгодити.